хутір Кресельці Чигиринського району, Обабіч, урочище Холодний Яр. З півсотні учасників патріотичного табору «Поклик Яру» готуються вирушати в ходу. Готуй нових борців! Холодний Яр! Ну, це от третина тої гучності, яку я від вас вимагаю. В руках тримають смолоскипи та прапори. Співорганізатор табору Павло Добротворський говорить, це молодь від 14 років, ті, хто розуміють, наскільки важливо пам'ятати справжню українську історію. Ми зазвичай працюємо з такими дітьми, бо вони вже формують якраз свою свідомість, і ми якраз спілкуємося з ними, намагаємося їм наші цінності якісь пояснити, привити. Розповідає, захід організували, би вшанувати головного отамана Холодноярської республіки Василя Чучупаку. На початку 20-го століття він разом із селянською повстанською армією боролися проти більшовицького свавілля в цій місцевості. Йому на момент загибелі було 24 роки всього. 24 роки людина командувала організацією, яка включала понад 6 тисяч повстанців, можете собі уявити таку цифру. І його владу визнавали навколишні села близько 30 сіл. Тобто це була потужна військова організація, якою командувала людина, яка мала такий юний вік. Загинув Василь Чучупак тут, в Кресельцях. Потрапив у більшовицьку засідку та застрелився. Нині на приблизному місці його смерті – меморіальний знак. Тут табірчанам розповідають про ті події. Це називається ліс «Холодний Яр». І, власне, через це тут і виникла організація, така військова холодноярська, так вона і називалася. Долучилася до вшанувань і Марія Гусєва. Дівчина навчається в університеті у Києві, розповідає, для неї Холодний Яр – місце сили. Я можу назвати його місцем сили, я зачерпаю своє натхнення і я користуюсь кожною можливістю, щоб приїхати сюди. Те, чим ми займаємося, насправді дуже важлива справа для України. І це така капля в морі, проте з неї воно ж і складається, тому чим більше таких заходів, таких вчинків буде, тим краще це для України. Черкащанин Нікіта Чевіров теж йтиме в ході. Хлопець – студент факультету міжнародних відносин у Львові. Каже, патріотичний табір для нього – можливість спробувати свої сили. Патріотизм, оце такі от місця, такі заходи, вони дають мені натхнення і такого ривка вперед, щоб я міг рухатися цілком до цієї своєї цілі. Учасники запалюють смолоскипи та вирушають в дорогу. Напис «Готуй нових борців Холодної Яри» попереду колони. Ці слова були останніми, які вимовив Василь Чучупак, розповідає співорганізатор табору Павло Добротворський. Готуй нових борців Холодної Яри! Учасники йдуть до сусіднього села Мельники. Там розташована могила отамана. Дорогою чути, як з одного будинку табірчан вітає місцевий житель. Сергій Жуліков у смолоскипній ході разом з донькою та дружиною, каже, не міг не прийти. Наша молодь повинна знати свою історію, знати своїх героїв. Зі слів співорганізатора заходу Павла Добротворського, смолоскипну ходу планують організовувати щороку, аби про героїв Холодного Яру пам'ятали. Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкащина.